пропагандисти навіть робили сюжет про цих пациків на моциках з повним баком бензика, що, власне, і було для них фатальною помилкою. Ворог таким транспортом намагається хутко проскочити до наших позицій, щоб сили оборони не встигли навести арту. Мотоцикли, звичайно, швидкі, але наші пілоти впівдронів теж непогано ганяють. Один з таких залетів прямо в бензобак. Куди подівся байкер, невідомо, але повідомляється, що ворожа штурмова група була ліквідована. Прямо. Все, мінус мотоцикл. Йолка, коротше, спалив один, чув? Друга, що йолка залетів по цьому мотоциклу? Прямо по боку він. Нормально. Один мотоцикл загорелся.